У Тернополі вже шостий рік поспіль продовжує діяти заборона на використання піротехнічних засобів. Таке рішення виконавчого комітету міської ради пов'язане із війною на сході нашої держави. За виконанням цієї заборони стежитимуть правоохоронці. Якщо ви дотрималися всіх необхідних норм використання цього піротехнічного засобу, з вами також проведеться профілактично роз'яснювальна робота. Якщо ж це буде порушення, біля місця, де ви взривали, там підпалювали, будуть присутні люди, діти, на вас будуть складатися адмінматеріали в вигляді дрібного хуліганства. Втім, покарати порушників доволі складно, адже коли полісмени прибувають на місце інциденту, тих, хто запускав феєрверки, зазвичай уже немає. Тим часом у людей з бойовим досвідом, ба навіть у мирного населення, яке виїхало із зони операції об'єднаних сил, різноманітні феєрверки і салюти можуть ускладнити процес реабілітації, стверджують психологи. Люди, які повернулись з АТО, вони більш вразливі, більш чутливі, і взагалі кожен для них такий, якби сказати, звуконебезпечний чи взагалі якась небезпека в них викликає реакцію таку зжатості, стресу, серцебиття. Це для них певна ситуація, тригер, яка включає їх до якихось дій. Ну, або, звісно, ховатися, завмирати, чи взагалі, ну, реакції можуть бути будь-які. Про заборону піротехніки у Тернополі наголошують і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Втім, поза містом робити це дозволено. А отже, зауважує Володимир Солотвінський, слід пам'ятати про власну безпеку, передусім купувати феєрверки у належних місцях. Піротехнічні вироби повинні продаватися в спеціалізованих магазинах, які розташовані на верхніх поверхах будівель. Також вона повинна мати відповідні інструкції з її використання та експлуатації, і магазин повинен продавати тільки сертифіковану, ліцензовану піротехнічну продукцію. До слова, у крамничках, які розташовані на території цьогорічного файного зимового містечка, піротехнічних виробів немає, запевняють організатори. В договорах у нас заборонено продаж піротехнічних засобів. Тобто підприємцям, вони виписують, чим вони будуть торгувати, там немає дозволу на продаж піротехніки. Днями полісмени проінспектували відповідні торгові точки. У нас зараз в Тернополі, на території України, Тернополі діє заборона продажу і використання піротехнічних виробів. В подальшому хочу попередити про відповідальність за несанкціоновану реалізацію таких виробів. Зауважимо, заборона на використання феєрверків існує лише у тих містах, де відповідні рішення ухвалили органи місцевого самоврядування. Передбачається, що діятиме вона до завершення операції об'єднаних сил.